зіткнутися з вами подібною ситуацією в місті Львові на вулиці Пулія. Відповідно, я хочу підтримати міського голову, що основне питання полягає в тому, що конкурентам дуже тяжко сприйняти те, що ціна спадає, і мешканці можуть отримати доступне, в принципі, житло, яке можна купити. Це основне питання. І хочу сказати, що були дискусії і у Львові, в місті, і там влада на рівні держадміністрації, мешканці міста, які дуже самоорганізувалися, активно самоорганізувалися, мешканці навколишніх новобудинків, які гуртожитки, умовно кажучи, вони підписали меморандум, де набережний квартал на себе взяв певні соціальні програми по дитячому майданчику, по відновленню того гуртожитку, побудувати той дитячий майданчик, побудові пластикових вікон для того гуртожитка, що поряд знаходиться, по благоустрою навколишньої території. І в принципі ці зобов'язання на себе на 90% зараз набережний квартал виконав. Я би запропонував всім конкуруючим сторонам, тобто різних цих, сісти за спільні переговори, домовитись. Все одно житло доступне для мешканців Рівного, як і доступне для мешканців Львова, для молодих людей, коли не працює ні одна програма державна, воно повинно бути. Якщо ми говоримо про ринкові умови і дійсно на надходження в Рівне земельну ділянку, це добре, але ми повинні думати про це. Зрозуміло, будь ласка.